Зараз ми знаходимося біля будинку, який вони віджали, зробили своє КСП. Ми ще в будинок не зайшли, але вже вони розстріляли Bentley, вони розстріляли Range Rover Velar. Але шок для мене, я бачив тут, я бачив дітей, я бачив людей. Але для мене шокувало то, що вони, ви бачите, це собачі лапи. Тобто вони за будинком на драбині виламали, вішали собаку шурупами. От кров, от вони розбирали собаку і їли собаку. Я не знаю, це вона одна, може було більше, тому що я бачив, є ще, це не одна собака, от шуруп з білою шерстю. Тобто мінімум дві собаки. Ці, сука, я не знаю, як їх назвати. Вони мінімум дві собаки на цій. От її розбирали потроха, а вон, напевно, другі потроха в другому пакеті. Вони розбирали тут собак і їх їли. Тобто наскільки треба бути нереальним дебілом, щоб в бойових умовах ловити собаку, одну і другу, розбирати її, залишати тут лапи прикованими і їсти собак. Що ви за черті, росіяни? Це просто нонсенс. Дві собаки з'їли. Я не розумію. Це настільки голодуха, чи це просто манічка вбивати, розчленяти і домінувати? У мене відповіді на це питання нема. І що робити з цими росіянами, ви тепер самі розумієте.